L, P, S, який знак? Пробіл, Я, К, У, пробіл. Люди замовкають. I had no idea what was going to happen. У мене навіть були думки, що, напевно, якщо прилетить, то краще, напевно, краще померти, ніж бути з якимось важким пораненням. They tell me that the world doesn't exist until they hear it or feel it first.